інтерактивна LMS-система від Empire English School iStudy. Після повноцінного старту курсу профілі студентів автоматично переносяться з платформи iTest на iStudy. Тут студенти обирають бажаний план навчання та виконують домашні завдання прямо у своєму кабінеті, а також доповнюють заняття з викладачами самостійною практикою. Ви, як HR, отримуєте особистий доступ до платформи в ролі координатора. Таким чином, в будь-який час ви можете самостійно зайти на платформу та перевірити прогрес студентів, відвідуваність, коментарі викладачів по роботі зі студентами та їхню активність на платформі, або ж завантажити усі звіти в Excel-форматі. Крім того, ми також дублюємо звіти з платформи у будь-який зручний для вас спосіб. А наші аккаунт-менеджери готові відповісти на ваші питання 24/7.